зараз в Канаді перебуває наш представник, організатор, керівник організації. Зараз там відбуваються такі культурні вечори. І от нам пощастило, що там зараз збирають гроші так само на цю потребу. Тобто певну частину площі зберуть. Там збираються, здається, для київських чи для онкохворих діток. І от інший проєкт – це для Забучанського будинку. Тому що, насправді, роботи дуже вартісні. Це там, не одна тисяча, не 10 тисяч. Тобто, це дуже дорого коштує ці ремонтні роботи. Але починати з чогось треба, якщо ми почнемо цей процес, хоча б там в одній кімнаті. Нещодавно зробили ремонт в кімнаті, куди змогло переїхати тільки 10 сирів. Там пофарбували стіни, зробили гарні малюнки такі, щоб дітям було приємно дивитися. Закупили так само за кошти погодинників ліжка-трансформери, які в день, наприклад, їх можна скласти. І дітки, ті, що мають обмежену здатність рухатись, принаймні, щоб вони могли в цій кімнаті повзати по підлозі, хоч якось фізична така діяльність була. Тому що коштів в бюджеті не вистачає, відповідно, бюджет самого дитячого будинку так само обмежений. Те, що держава не може зараз забезпечити дітям, але їм вже вони живуть сьогодні і вони не можуть чекати там роками, коли будуть гроші. Тому ми взялися за це. І ще хочу сказати, що...